Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про ЗНО-2021. В нашій студії директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Вітаю. Марина Горбенко-Хвастунова – директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Закінчила Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю «Прикладна математика». Викладала інформатику в обласному медичному ліцеї-інтернаті. Має нагороди в освітній галузі. Хобі – подорожі, національна кухня різних країн. Марино, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Марино, тож сьогодні будемо говорити взагалі про ЗНО, про тонкощі, про такі питання, які виникають. Акценти. Тож розпочнемо з того, коли саме будуть відбуватись ось ці іспити ЗНО. Незабаром. 21 травня перший іспит «Хімія». Він не буде доволі масовим, але він надасть можливість і викладачам, і абітурієнтам адаптуватися до більш масових тестувань. До речі, вже дуже відповідальне 25 травня тестування з англійської мови, а передувати йому будуть 24-го тестування з французькою, німецькою, іспанською мов, які містять апаратні засоби аудіювання. Перед аудіюванням зазвичай всі хвилюються, чи спрацює апаратура, чи ні, але на сьогоднішній день організатори готові проводити всі тестування, зокрема в умовах карантину і, зокрема, з застосуванням аудіозасобів. Це вже який рік проводиться ЗНО? ЗНО проводиться 14-й рік. Аудіозасоби працюють з іноземних мов 3-й рік з 2018 року. Ну, вже, так би мовити, якісь і в умовах карантину 2-й рік. Тобто цей рік не є роком якихось експериментів над нашими абітурієнтами. До речі, єдиний іспит і єдина новація, яка, до речі, достатньо ґрунтовна, це розподілення тестів з української мови і мови і літератури на два окремих. Математика типу стандарт і математика, але це не про процедуру. Це інші більш ґрунтовні речі, які налаштовують абітурієнтів до вступної кампанії і до того рівня знань, який прийдеться опановувати у вищій школі, але це не процедурно. Процедурно ми готові. Тобто формат, в принципі, буде збережений, як в минулому році. З дотриманням всіх карантинних вимог. Тобто санітарні протоколи, які були запроваджені в умовах карантину, всі діють. Давайте ми повторимо їх і взагалі, чи будуть забезпечені масками, чи санітайзерами. Давайте все деталізувати. Що буде, так. Угу. І, звісно, в чому різниця від пробного ЗНО, бо там було забезпечення цим. Тестування, основна сесія ЗНО, забезпечення було педагогічних працівників і абітурієнтів надавали можливість пройти маску для того, щоб це не стало перешкодою відсутність. Основна сесія ЗНО, масок для абітурієнтів в пунктах тестування немає. Тобто абітурієнти мають, як в громадському місті, прийти в своїх масках, бо респіраторах тут проблеми немає, що це буде, але захист має бути. Без захисного засобу до тестування абітурієнти не будуть допущені. Персонал буде у щитках. Ну, тобто персонал буде забезпечений, забезпечення буде від держави. Тому відмінність від минулого року, маски в пунктах тестування не видають, але маска є обов'язковим атрибутом. Абітурієнти мають мати з собою маску. Я думаю, дуже багато разів вже нагадували про це. І деталізую для того, щоб не було, а в минулому році нам надавали. Абітурієнти, мені здається, що ґрунтуються і інформацію черпають не з джерел інформаційних. Їм більш до душі те, що скажуть, як було. А ось як було, може мати відмінність, тому вважаю за необхідність це наголосити. Надалі дезінфекція. Засоби дезінфекції будуть. Санітайзери в пунктах тестування будуть.
Ну, тобто, якщо ми розставляємо крапки над «і», щодо режиму і провітрювання в цей період також можна забезпечити, проблем немає. Соціальна відстань, вона є, вона процедурно обґрунтована 1,20 м між партами абітурієнтів і напрямки руху в пунктах тестування. Це все є. Тобто цим забезпечено. Я знаю, що педагоги, які працюють на ЗНО, щоб вони були в безпеці, держава запропонувала їм добровільно пройти вакцинацію до початку тестів. Так. Тобто мали можливість, наскільки ви знаєте, чи вакцинувались? Вакцинувалися, чи перша не відмовлялися. Перша доза вакцини була введена приблизно у числах 22-27 квітня. Друга буде через 14-28 днів. Тут вже органи охорони здоров'я повідомлять викладачів. Якщо бути достатньо точним, то місто Дніпро вакцинувало 509 осіб, які будуть залучені до процедур зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто відсоток – це досить великий? Ну, мені здається, це приблизно 20% від залученого персоналу. Тобто кожен п'ятий висловив бажання бути вакцинованим. Зрозуміло. Тобто за бажанням. Абсолютно за бажанням. Відмовитись ніхто не забороняв, але всі бажаючі, могли хто, скажімо, надав інформацію, що вони хочуть бути вакцинованими, то так. Зрозуміло. Стартує коли ЗНО, ми зрозуміли. Що варто знати ще випускникам? Варто знати те, що є правила проведення. І наголошуємо кожен рік, але з цим можуть бути проблеми, обов'язкові документи для допуску до пункту тестування. Тобто, якщо театр починається з вішалки, то пункт ЗНО з перевірки документів. Що є перевіркою документів? Це наявність паспорту, документа або іншого, який посвідчує особу. Треба бути уважним, документ, який посвідчує особу з фото. Далі – сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання, оригінал і запрошення. Дві ручки чорного кольору, можна мати з собою водичку. Тести цьогоріч достатньо тривали, 210 хвилин тривають тести з української мови і літератури і математики. Трохи збільшено, максимальні тести минулого року були 180 хвилин. Тому для того, щоб почувати себе комфортно, треба бути не голодним і мати з собою водичку для того, щоб мати можливість, ну, скажімо, таким чином перепочити або зробити собі якусь паузу. Зрозуміло. Тобто ручки теж обов'язково мати з собою. Ручки мають, причому насиченого кольору, насиченого чорного кольору при скануванні робіт. Якщо буде робота написана ручкою насиченого синього кольору, проблем не буде, але синій колір не завжди добре сканується, якщо він є блідим. Тому побажання мати ручки чорного насиченого кольору. Зрозуміло. Навіть не синього. Скажіть, будь ласка, вчителі, чи будуть, наприклад, тестувати тих людей, які будуть залучені, чи таке? Практикується. Практикується. Будь-хто, хто залучений до персоналу пункту проведення ЗНО, проходить сертифікацію. Але сертифікацію не в глобальному масштабі, державної сертифікації, сертифікацію на отримання сертифіката або відповідальної особи, або інструктора, або помічника відповідальної особи, або уповноваженої особи. Це навчання, потім певний тест. Так само екзаменатори, особи, які педагогічні працівники, перевіряють роботи. Ми їх так звано ще і калібруємо для того, щоб виставлення балів було ідентичним в кожному регіоні України. Тому викладачі проходять спеціальну підготовку для того, щоб мати можливість бути присутніми в пунктах проведення ЗНО у якості персоналу. Як абітурієнтам дізнатися адреси пунктів тестування, щоб нічого не переплутати? Персональні сторінки, інформаційні сторінки. Наші абітурієнти достатньо легко пораються з пошуком інформації в інтернеті. Інформаційна сторінка у кожного своя, тому що сертифікат містить, крім номеру, ще і пін-код. Це умовний пароль доступу до персональної сторінки, і там вся персональна інформація. А що є персональною інформацією? Перелік
предметів і на сьогоднішній день це адреси пунктів тестування, вони вже розміщені. В подальшому на цих сторінках будуть результати. Результати поштою не надсилаються, а ось надсилаються поштою сертифікати. Учасникам треба бути дуже уважними, щоб вони отримали цей документ. Це факт підтвердження реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Сертифікат, якщо не прийшов поштою, то два варіанти. Або його втрачено поштою, або він повернувся до регіонального центру. Списки тих, чиї сертифікати повернулися до регіонального центру, є на сайті. Ми запрошуємо приїхати і забрати його для того, щоб не ризикувати повторно, або домовитися з нашими співробітниками, яким чином ми зможемо надіслати сертифікат, вже щоб його шлях абітурієнт відслідкував або його батьки допомогли йому впоратися з отриманням цього важливого документа. Школярі отримали сертифікати через заклад освіти, але абітурієнти минулих років, вони кожен сам на свою домашню адресу. Тому сертифікат не можна пускати таким чином, щоб не слідкувати за тим, де він є. Або за номером відправлення, який можна дізнатися також на нашому сайті, прослідкувати, він повернувся чи він втрачений. Якщо втрачено, замовити дублікат. А взагалі бувають, ну, чи часті такі випадки, що повертаються сертифікати? Так. Абітурієнти, ну дивіться, що якщо ми надсилаємо 50 тисяч сертифікатів, то повернення до нас 100 або 300 сертифікатів не є проблемою. Ми відправили 50 тисяч сертифікатів. Але якщо мова йде про окрему людину, ця людина не отримала сертифікат, то для неї це важливе питання. І вже немає значення, який відсоток людей отримала чи не отримала. Тобто мова йде про те, що кожен має слідкувати, щоб його сертифікат був у нього на руках. Зрозуміло. Чи можна додати, змінити предмет для проходження ЗНО? Ні. Якщо реєстрація проведена, втручання до бази даних учасників ЗНО заборонено і не існує нормативних способів змінити предмети тестування. Реєстрація проходить в певні терміни, і далі ось ті тести, на які абітурієнт зареєструвався, він має право прийти. Він має право не прийти, пропустити будь-який тест з будь-яких причин. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання має навантаження державної підсумкової атестації і вступного іспиту. Як державну підсумкову атестацію держава цього річ спростувала, тобто відмінила, і учні можуть проходити ДПА у формі ЗНО за власним бажанням. Якщо такого бажання немає, на зареєстровані тести можна не з'явитися. Не радимо ми так робити, як організатори, тому якщо людина готувалася рік, декілька років, сертифікат не буде зайвим. Але право пропустити тест є. Тобто, якщо людина в цьому році не планує вступати, то, в принципі, вона може не здавати. Може не складати, але чи завадить результат цьогорічний, якщо результати ЗНО діють декілька років? Якщо підготовка, якщо є причини, через які не можна приходити до пунктів тестування, ну, право є. Але є й можливість збирати спроби кілька років. Чому б не скористатись? Якщо абітурієнт, наприклад, захворів, і в нього, наприклад, завтра ЗНО, він має поважну причину, він має справку від лікаря, що довідка робити в такому... за певною формою, певним форматом, ми будемо цю інформацію публікувати на сайті, для того, щоб вона була доступна і зрозуміла, навіть якщо ми зараз будемо з вами обговорювати формат медичних довідок, це буде абсолютно некорисно. Ми не будемо, але це поважна причина. Причина, так, і не тільки хвороба. Ну, тобто, до поважних причин можуть бути будь-які форс-мажорні причини, які можуть трапитися, але кожна з них має бути підтверджена довідкою. Тобто, не може бути поважної причини, яка просто в заяві зазначиться, навіть якщо це ДТП, воно має бути зафіксовано і документ, який підтверджує ДТП в день проведення тестування. Мова йде не про хворобу в подальшому чи госпіталізацію. Я маю на увазі, що ДТП, через яке запізнитися може абітурієнт, на тест він не попадає, але це форс-мажорна ситуація, яку ніхто не міг передбачити. Що відбувається, якщо ось така ситуація, людина не з'являється на ЗНО, чи будуть додаткові додаткова тестування? Сесія. До речі, я хочу сказати, що зараз триває реєстрація на додаткову сесію. І вже всіх зараз. Тих,
дві категорії, які мають право бути зареєстровані на додаткову сесію. Перша – це тих, хто не встиг зареєструватися під час основної сесії реєстрації. Ми маємо на сьогоднішній день форс-мажорні обставини, можна так їх назвати, для всієї країни – це пандемія. І якщо в цей період, коли проходила реєстрація, хтось хворів або доглядав за важко хворими, не обов'язково коронавірусними, але з іншим захворюванням, і не встигли зареєструватися, або були за кордоном, перебували, або будь-яка була інша причина, то зараз, 6 травня, від вчора до 18-го, відкрита реєстрація на додаткову сесію. Це для тих, хто через поважні причини не мав змоги реєструватися в основний період. І другий період – це вже після тестування, якщо через поважні причини учасник не може відвідати тест. Тоді протягом 3-5 днів подається документи до регіонального центру разом з довідкою. На 5-й день проходить вже реєстрація. Тобто треба подати документи таким чином, щоб ми мали змогу на 5-й день їх відпрацювати. Бо на 5-й день вже оголошуються списки і формується склад учасників з певного тестування. Тобто останній 5-й день від дня проведення тесту. Тому я так кажу три, щоб було зрозуміло, що якщо в певний день, в день тестування вже можна подавати заяву, але якщо цього не зробили, то наступні три дні можна подавати її. Останній день ризиковано, ми маємо опрацювати ці документи, і в перший день просто можна не встигнути це зробити. Чи відомо вже, коли саме буде ось ця додаткова сесія? Так, графік є на сайті, вона розпочинається наприкінці червня. Графік є кожен день, кожен предмет окремий. Її інтервальне проходження стартує, воно, якщо я не помиляюся, 26 червня. Зрозуміло. В принципі, такі ж умови будуть, абсолютно. Як і На основній сесії, і варіанти ідентичні, але інші. Завдання, якщо… Якщо бувають такі випадки, коли, чи були такі випадки, коли людина приходить на ЗНО, якісь технічні відбулися проблеми, і тоді вона вже… Маючи складений тест, переходить на додаткову сесію автоматично. Ну, давайте трохи спробуємо з різних ракурсів глибинно розглянути. Якщо людина приходить на тест ЗНО і є технічні будь-які проблеми з боку організаторів, то це, звісно, додаткова сесія, людина має право пройти цей тест. Але якщо технічним є вилучення через наявність, припустимо, мобільних гаджетів, то це вже абсолютно… Зовсім інша історія. Так, зовсім інша історія. І що, абсолютно... до речі, в такому випадку відбувається? Рік чекаємо, якщо тест є необхідним. Тобто результат анульовано, його не буде. Якщо якісь технічні проблеми, мікропроблеми під час тесту, ну, припустимо, на деякий час припинили струм, подачу струму під час аудіювання, учасники зможуть писати від тестову частину, потім постачання струму відновлюється і аудіювання буде відновлене в часі проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто технічні, ми їх називаємо позаштатні ситуації, вони регламентовані і вони будуть усунені, якщо вони трапляться, прямо в пункті проведення ЗНО. Якщо таку ситуацію технічну не вдалося усунути в пункті проведення, але вона виникла через організаторів, то це додаткова сесія. Якщо ситуація виникає через дії абітурієнтів, то він не має права на додаткову сесію, має право на складання тесту наступного року. Ось начебто все по полицях ми розклали. Зрозуміло. До речі, я в минулому році намагалася з вами провести інтерв'ю, але ми з вами поговорили, і ви сказали, що якщо буде все добре під час складання ЗНО, ніяких форс-мажорів не виникне, то я до вас встигну. Але тоді, в принципі, в нас інтерв'ю відмінилося, бо невідомо було, прийдете чи ні. Розкажіть взагалі якісь такі форс-мажори. Що є форс-мажорами, чим займається директор регіонального центру під час проведення процедури? Так. І чому саме тоді у вас такий напружений день? Дійсно напруження. Давайте, навіть зараз в нас є пакування допоміжних матеріалів. Це супроводжуючі документи, тести прибувають з Українського центру оцінювання якості освіти. А документів, які заповнюються в пункті тестування, повірте, чимало.
І ці документи від договорів залучених осіб до інструкцій і промов, які мають прочитані бути абсолютно однаково в усіх аудиторіях України, мають бути доставлені. Тобто перший в нас цикл організаційний – це доставка матеріалів до пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Дні тестувань – це повний контроль процедури. Допущений учасник, недопущений, чи є порушення під час, нам доповідають з пунктів тестування, ми маємо приймати рішення в усіх позаштатних ситуаціях. Минулий рік ми вперше проводили тестування під час коронавірусу. Температурний режим, інфрачервоні. До речі, цього року це теж не відміняється. З температурою 37,3 учасники не будуть допущені або з ознаками респіраторного захворювання до пункту проведення ЗНО. Мені треба було минулого року спостерігати, допущені, недопущені, чи здоровий персонал, чи персонал весь прийшов, чи ми можемо розпочати, чи немає замін напередодні або в день проведення ЗНО через коронавірус. Тобто не прийшли і що тоді робити. Ну і далі, ось для мене це є ці форс-мажорні ситуації, рішення, в яких я маю приймати особисто. Ось ще питання. Якщо, наприклад, абітурієнт прийшов на ЗНО, він має температуру вище, ніж 37,3. Його не пускають. Його не пускають, і він але може зареєструватися на додаткову сесію, і тоді тут вже довідка не потрібна. Бо ось, бачите, як тут і грає, можна сказати, на вагах. Якщо заборонив прийти персонал, ну, він заборонив йому зайти, зафіксував. Далі мають право на додаткову сесію вже без будь-яких довідок, тому що через організаторів. Але подати заяву на додаткову сесію є обов'язковим. Тобто автоматично перереєстрація через заборону входу до пункту проведення ЗНО не відбувається. Інша ситуація – недопущена через запізнення. Все. Рік. Тобто абітурієнти не завжди розуміють ось цю межу, чому допустили, не допустили, тому можна, тому не можна. Різні ситуації, обставини різні. І зазвичай абітурієнти не дуже глибинно вивчають порядок проведення ЗНО, ось і мобільні телефони виникають, навушники, а далі не можна проводити технічну експертизу того засобу, який є. Це прості наушники. Чи це елемент будь-якого іншого приладу, який дозволяє отримати інформацію зовні. Тому заборона суцільна, нічого не має бути. До речі, і флешки заборонені, я вже не кажу про улюблені школярами шпаргалки. Тобто, якщо телефон чи навушники є на ЗНО? Їх не має бути, або з собою вони є, столики для особистих речей, або в аудиторіях тобто місце, відведене місце, для навіть смарт-годинники треба зняти, навіть якщо це фітнес-браслет. Тобто, годинником механічним можна використовувати інше. Експертизу ніхто не проводить, що це за гаджет і що він вміє. Тобто можна отримати інформацію чи не можна. Механічний годинник з механічними стрілочками можна, але годинники в аудиторіях є. І ще додатково інструктори роблять відлік кожні 20 хвилин часу. Тобто зорієнтуватися дійсно для абітурієнтів, щоб не втратити орієнтацію в часі, це важливо. Розуміти, скільки часу залишається. Тому елементом аудиторії є а – годинник, б – якщо годинника або немає, або він для когось незручно розташований, то інструктори кожні 20 хвилин мають фіксувати час. Взагалі, цікаво, ви згадали про шпаргалки, чи з'являються вони, чи ще пишуть, чи друкують. Пишуть. Рукописні є, друковані шпаргалки є, живопис на руках – на кінцівках буває, тобто ще традиційні не перевелися, але дуже прикро мені про це говорити, тому що є розуміння того, що це вже не баловство. Це елемент конкуренції, дорослої відповідальності, а з іншого боку дитяча іграшка. Якщо відбувається така ситуація, що знайшли організатори шпаргалку людини? Видалення. Робота анулювання. І я так розумію, якась довідка складається про складається акт. Про порушення процедури. Учасники мають право не підписувати цей акт, навіть апелювати, але далі розбираються ситуації. Якщо дійсно ця шпаргалка була, то про що можна говорити? Тобто, якщо факт був, то він був зафіксований. Але учасники мають знати, що вони мають право оскаржувати процедуру в пунктах проведення ЗНО написанням апеляційної заяви. Апеляційна заява на процедуру проведення пишеться в пункті проведення ЗНО. Тобто не можна піти порадитися з кимось, а потім сказати,
слухайте. Угу. Так там все погано було і не так, як мало бути, зараз буде писати. Ні, в пункті тестування. І для того, щоб мати можливість знати, як має відбуватися, можна прочитати правила. Я розумію, що наші абітурієнти не дуже полюбляють на сьогоднішній день читати, але є два фільми на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Один для інструкторів, інший для абітурієнтів. Варто передивитися. 20 хвилин відео, але кожна деталь розкрита і пояснена. Мені навіть здається, абітурієнту буде дуже корисно, коли відповідають на питання, не що робити, а навіщо це робити. Ну що робити? Ось я приходжу з сертифікатом. Навіщо мені сертифікат? Сертифікат для того, щоб там проставили відмітку щодо проходження тесту. Цей документ подається до приймальної комісії. Чим слугує? Екзаменаційним листком. Щоб можна було впевнитися, що особа, яка прийшла складати тест, особа, яка знаходиться в паспортному документі і особа, яка в сертифікаті, це одна і те саме, тобто таким чином складним проходиться ідентифікація. Чому не вистачає одного документу? І є учасники, які реєструються за свідоцтвом про народження. Свідоцтво про народження не має фотокартки. Ідентифікувати потрібно, потрібно знати, тому є сертифікат. Далі, чому мають ручки чорного кольору, проговорила. Тобто далі десканування робіт і далі розпізнавання знаків, які поставили абітурієнти як відповіді. Якщо буде незрозуміло, нерозбірливо або написано таким чином, що сканер не прочитає відтиск ручки, то не можна буде сканувати і розпізнавати, тому до це речі, дуже важливо. Що в такому випадку, наприклад, якщо апеляція, якщо апеляція, якщо не розпізнаний символ, потім буде оригінал роботи піднято для того, щоб встановити правильний результат. Тобто, до речі, апеляція на дії персоналу або будь-які дії на оскарження процедури в пункті тестування, але є і інший тип апеляції, це апеляції на на результат після отримання результатів. І ось там може таке бути, що розпізнана не та цифра. В математиці була дана відповідь 6, а розпознала програма як 5, і тому відповідь неправильна. Але абітурієнт бачить на бланку відповіді свою шістку, що ну тут треба, це ось той випадок, коли 100% треба подавати апеляційну заяву для того, щоб підняти свої бали. Так буває, це технічна особливість. Але є зразки на бланках, як писати чітко, і відтиск ручки має бути чітким. Тобто ось краще казати, чому так, навіть далі про гаджети, чому заборона будь-яких гаджетів. Тому що експертизи немає. І на сьогоднішній день проводити експертизу, якщо це смарт-годинник або щось інше, навіть навушники. А що це? А навушники проводні чи не безпровідні, до якого гаджету вони йдуть так, і так. Далі хто ним користується. Тому суцільна заборона. Металоконтроль. Металоконтроль саме через ту саму причину. Дуже маленькі можуть бути мікрозас, і тоді це змагання не на рівних. А якщо ми піднімали тему зі шпаргалками і є бажаючі ними користуватися, ну тому є і запобіжник. Стосовно так, того, звісно. Що цього не має бути в пункті проведення ЗНО. Далі час і орієнтир в часу. Інструктори допомагають. Будь-яка проблема вирішується через уповноважених осіб. Учасник має право звернутися і до інструктора через підняття руки, і до уповноваженої особи, яка має відповідати на питання. Вони мають збірники щодо усіх нормативних документів і можуть, якщо не можуть пояснити ситуацію, ну скажімо, не володіють так ґрунтовно і досконально питанням, але є при них документ, де це написано, можна розібрати. Так, звісно. Дякую вам дуже за те, що сьогодні прийшли і пояснили досить багато питань щодо ЗНО. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!